Заупокійна свічечка у реанімаційному відділенні Косівської райлікарні відправила на той світ іще трьох людей. Необачність на межі з безглуздям. У приміщенні, де працюють кисневі концентратори, повітря було перенасичене і відкритий вогонь одразу перекинувся на медичне обладнання – постіль, долівку, предмети. За таких умов загибель лежачих хворих, які повномасштабна пожежа, були закономірними. Горіло все дуже швидко. Рятувальники загасили вогонь, але людей, які загинули, не повернеш, а постраждалим слова не допоможуть стати одразу здоровими. Одну з медсестер з опіками сьогодні літаком доправили до столиці для інтенсивного лікування. У самому медзакладі зараз працює комісія. Терміново перевіряють пожежну безпеку. Кинулися і в інших лікарнях. В Івано-Франківській області оголошено жалобу за загиблими. Про трагічну ніч розповість Ольга Михайлюта. У реанімації Косівської райлікарні спалахнуло у вівторок близько 10-ї вечора. Приміщення площею понад 50 квадратних метрів. Вогнем охопило буквально за лічені хвилини. Всередині перебували семеро пацієнтів та п'ятеро медиків. З першого поверху виходив густий чорний дим. Спостерігалась паніка у медперсоналу. Був відкритий вогонь. Медики, які перебували у відділенні, врятувалися самотужки. Менше пощастило пацієнтам, коли приїхали рятувальники. На місці виявили трьох загиблих. Ще одне тіло знайшли на ношах у коридорі. Пізніше виявилося, чоловік помер від ковіду ще до початку пожежі. Троє медиків зазнали опіків. Це дві медсестри та лікар. Усі вони нині у лікарні. У найтяжчому стані медсестра з опіками всього тіла на штучній вентиляції легень. Іншу медсестру літаком транспортували до опікового центру столиці. Найменше постраждав лікар-реаніматолог. Ці всі медики знаходилися під час роботи в відділенні реанімації. Чому саме ця жінка отрималася, наскільки великий обсяг опіків, ми не можемо сказати. Тому що вони, лікар був в свідомості, але точних обставин травми сказати вони теж не можуть, тому що це і шоковий стан. Райлікарня, де сталася трагедія, вже працює у звичному режимі. Однак під час пожежі вогнем пошкодило трубу опалення і один із корпусів залишився без тепла. Лікарям довелося терміново переводити пацієнтів до інших відділень чи медзакладів. Кого відпустили додому, кого перевели у сусідній корпус. Одну хвору транспортували в Коломийську центральну районну лікарню, Сивагітну, яка готувалась на кесарський рост. Тим часом рятувальники встановили попередню причину займання. Кажуть, медики поставили у приміщенні свічку за упокій чоловіка, який того дня помер від ковіду. У приміщенні працювали 5 концентраторів, і воно було перенасичене киснем. Вибуху не було. Можливо, це несправність кисневої апаратури. Але і цього мало бути джерело запалювання. Я все ж таки думаю, людський фактор. Пропуск кисню і, можливо, хтось запалив свічку. Як я працював волонтером у випадку того, що в нас був ковід, є така традиція, вона започаткована, коли помирає особа, що запалює свічку. Це є дійсно правда. Це в нас відбувається у всіх навколишніх, я думаю, лікарнях. Місцева влада Косова оголосила 30 грудня днем жалоби за загиблими під час пожежі. Хто винен у тому, що сталося займання, нині з'ясовує поліція. Ольга Михайлюта, Івано-Франківська область, 5 канал. Про готовність місцевих влад протидіяти таким інцидентам поговоримо з міським головою Рівного Олександром Третьяком. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Олександре. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський сьогодні заявив, що у всіх реанімаціях районних лікарень і міських так само проведуть перевірки. І Рівне готова до позапланових таких інспекцій? Так, звісно, вже сьогодні вранці мій профільний заступник провів робочу нараду із головними лікарями всіх закладів охорони здоров'я міста, де є реанімаційні відділення. От на цей предмет було проведено профілактичну бесіду. І, звісно, я думаю, що порушення таких банально простих правил безпеки, вони не будуть мати місця в наших закладах охорони здоров'я. Тому що, наскільки мені відомо, напевно, причиною загоряння і ці катастрофи є банальне недотримання елементарних правил безпеки. Вогонь у приміщенні, яке дуже насичене киснем.
Тема комунальних тарифів із нового року зараз дуже актуальна. Місцеві органи влади тепер формально за це відповідають, і вони визначають, що скільки має коштувати. Але є і зворотній бік медалі – це вартість енергоносіїв, яка нині непомірно зросла. Відповідно, очікується і здорожчання води, підвищується вартість доставки газу, яка також ціник тягне вгору. Тому споживачі вже мріють хоча б про те, щоб вище, як цього року, комуналка не підвищувалася. Але наші сподівання на це мало вплинуть, бо ще ж є і борги споживачів, а вони вже сягнули 1 мільярда гривень. Це свідчить про те, що у людей просто не вистачає грошей на всі розрахунки. Ну і ще був меморандум, який уряд підписав із міськими головами, де засвідчувалося про надання допомоги дешевим газом і компенсацію різниці в тарифах. Але що є насправді зараз у регіонах із цим усім добром, подивимося сюжеті Сергія Барбу, а далі продовжимо розмову із міським головою Рівного Олександром Третьяком. Без тепла в оселі взимку залишилася ця родина з Рівненщини. Їм відрізали газ. Без нашої присутності зняли лічильник на провірку. Була лише мама, їй 74 роки. Коли вже його повернули, було майже 1000 кубів плюсом. Вони сказали мені, що справа в тому, що ви не подавали показники. Це не привід мені накручувати 1000 кубів. А потім прийшла квитанція з додатковою сумою у 4000 гривень, каже пані Ольга. Платити відмовилася, так і залишилася без газу. Для родини це катастрофа. Адже син пані Ольги, Ілля, має інвалідність. У нього дитячий церебральний параліч. Жінка додає, холоднеча в оселі згубно впливає на здоров'я хлопця. Сплатити 4 тисячі гривень жінка не може. Таких коштів сім'я не має. Тому просить допомоги врядовців. Аби вони втрутилися в ситуацію, постачальник газу йти на зустріч родині не хоче. Вони сказали, що нібито був витік газу, включити вони назад не можуть, так як у вас заборгованість. Кажу, у мене заборгованості немає, я завжди плачу. У мене всі квитанції є за останні роки. Навіть якщо нульова платіжка, я плачу 1 гривню. Залишитися без тепла на новорічні свята можуть мільйони українців. Про таке попередили постачальники. Кажуть, мають ледь не мільярдний борг за газ. Окрім того, самого блакитного палива за пільговими урядовими цінами їм не вистачає. Мешканці багатьох українських міст в умовах стрімкого похолодання можуть залишитись без тепла під час новорічно-різдвяних свят через відсутність природного газу зафіксованими цінами. Газу вдосталь, відповіли в уряді. І запідозрили комунальників у махінаціях. Наскільки чесно вони використовують цей газ саме для потреб населення? Чи немає такого, що газ береться начебто для потреб населення, а насправді виробляється тепло для комерційних підприємств? Що нижча температура, то більше Україні потрібно світла. І грудневі морози стали першим випробуванням для енергосистеми, бо брак вугілля для виробництва струму нікуди не зник. Але мінусові градуси тривалими для української погоди не стануть. Вже на Новий рік синоптики прогнозують відлигу. Вугілля для опалювального сезону вистачить, запевняють в уряді. Тверде паливо, окрім українського видобутку, везуть морями. Однак поки що запаси на складах поповнюються повільно. За минулий тиждень лише на 4%. На 3 станціях баланс вугілля відповідає гарантованим запасам, навіть перевищує. В цілому бачимо системне накопичення вугілля на складах ТЕС та ТЕЦ. Проблеми є з запасами вугілля на теплових станціях. Вони там нижче десь приблизно в 2 рази, ніж гарантовані запаси. Ситуація така не дуже добра, тому що взиму треба входити з запасами, особливо в тій ситуації, яка є зараз. Ми просто потрапили в такий, я б назвав, ідеальний енергетичний шторм. Дуже високі ціни на світових ринках. Зокрема, і вартість газу. Ціна за 1000 кубометрів палива на європейському ринку у грудні сягала $2000. Якою вона буде наступного року, в уряді прогнозувати не беруться. Лише додають, річні пільгові тарифи на газ для населення наступного опалювального сезону залишать. Нова річна ціна за річним контрактом щодо постачання газу населення має формуватися приблизно у квітні. Ми подивимося, які будуть рівні цін, тому що зараз достатньо складно спрогнозувати точно, яка така ціна буде. Якщо сьогодні річний контракт на Нафтогазу – це 7 гривень 96 копійок, то я думаю, вже в 2022 році
нас буде очікувати тариф на газ в річному контракті «Нафтогаза» там до 9 гривень. Наступного року зростуть практично усі тарифи на комунальні послуги. Точні цифри на деякі вже відомі. Зокрема, з січня збільшиться ціна на доставку газу. У середньому по Україні на 4%. Здорожчає і холодна вода. Насамперед, через ціни на реагенти для її очищення. А також через вартість світла. Натомість у нових тарифах взагалі не заклали підвищення зарплат працівників водоканалів. В кожному місті відповідно своя система водопостачання, своя структура тарифів. В кожному місті відбулось різне коригування, але в середньому по Україні коригування вартості водопостачання та відведення відбулось у межах 11%. Нова ціна холодної води потягне за собою і збільшення тарифу на гарячу. Зміниться у наступному опалювальному сезоні і вартість тепла. За скромними прогнозами Міністерства економіки йдеться про 6%. Це щонайменше, бо головний складник ціни опалення – це вартість газу. А ситуація на енергетичному ринку, як доводить досвід 2021-го, вже ж надто мінлива. Сергій Барбо, Орест Пона, «П'ятий канал». Давайте зараз почнемо із виконання меморандуму з урядом, який було підписано на початку опалювального сезону. Чи отримує місто компенсацію від держбюджету за різницю в тарифах? Ну, місто Рівне зі своєї сторони виконує умови, які були досягнуті у процесі підготовки до опалювального сезону. Тобто в місті Рівному за рахунок платників податків, по суті, за коштів міського бюджету компенсується різниця ціні на опалювання, тобто для рівнян платіжка залишається такою ж самою, як і уряд на обіцяв, рівні. Пане Олександре, але ж уряд обіцяв вам різницю в цих тарифах компенсувати. Вам ці гроші повертають вашому бюджету через субвенції, через дотації, як завгодно, чи ні? Поки що не було таких субвенцій і дотацій. Ми все ще сподіваємося, що з січня місяця вони розпочнуть дотування або ж ми будемо мати інформацію, які субвенційні кошти ми отримаємо на рахунки міста для того, щоб, скажімо так, уряд дотримався своїх обіцянок. Тобто зараз ви фактично тримаєте ситуацію за рахунок коштів місцевого бюджету. І, значить, у вас ці кошти є? У вас перевиконання бюджету за підсумками року чи ні? Так, за підсумками року у нас було перевиконання бюджету. Ми маємо зараз резерв для того, щоб заплатити за мешканців міста, по суті, різницю ціни на опалення і комунальні послуги. І ми це робимо. Але невідомо, чи саме теплокомуненерго, воно протримається довго в таких умовах, адже за кошти міського бюджету ми не зможемо перекривати повністю всі потреби. За прогнозами, 260 мільйонів гривень ми з бюджету міста маємо передбачити на саме такі потреби. Тоді очікуване запитання, як у вас в наступному році, можливо, зростуть тарифи на воду, на тепло? Ну, розумієте, ситуація доволі дивно виглядає, адже наразі встановлення і застосування тарифів центральна влада передала на місця. Тобто ми, місцеве самоврядування, на місці, по суті, приймає рішення по тарифоутворенню. Але в той же самий час ми, мери міст, місцеве самоврядування, ми аж ніяким чином не можемо впливати на національному рівні на встановлення ціни, на видобутий газ, на вироблену електроенергію. Тому, по суті, ми лише по факту констатуємо зростання цін і лише встигаємо фіксувати ті чи інші підстрибування цін і застосовувати їх для населення. Тобто це означає, що в наступному сезоні ви цілком, ну, логічно очікуєте підвищення цін на комунальне? Абсолютно вірно ви кажете, адже ситуація зараз настільки непрогнозована, що ми не можемо з упевненістю сказати, яким чином ми завершимо цей опалювальний сезон і в якому стані ми розпочнемо підготовку до наступного опалювального сезону. Адже як тільки ми завершуємо опалювальний сезон, фактично одразу ж розпочинається підготовка до наступного. Яким буде наступний? Однозначно, це будуть підняття цін, адже ми не зможемо довго компенсувати з місцевих бюджетів ту різницю в цінах. Наступне питання, про яке я би хотів з вами поговорити, це локдаун. Трішки згодом ми зараз до нього повернемося. Зараз просто
то хочу навести інформацію від Кабінету міністрів, який запевнив, що тотальних локдаунів в Україні не буде. Принаймні, Кабмін каже, що цього не планує. І про це повідомив особисто прем'єр-міністр під час засідання. І зі слів Дениса Шмигаля, і надалі діятиме адаптивний карантин із зонуванням регіонів. І навіть якщо область буде у червоній зоні, бізнес зможе там працювати, але за наявністю працівників та відвідувачів сертифікатів вакцинації. Завдяки запуску безкоштовної та доступної вакцинації ми більше не плануємо вводити тотальні локдауни. Бізнес може працювати навіть в червоних зонах, якщо його працівники вакциновані на 100%. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, як у вас із бізнесом у Рівному в плані дотримання карантинних вимог і отримання прибутків? Наскільки це вдається поєднувати? Я маю на увазі прибутків для бюджету, не для підприємців, а для бюджету, звісно, і для підприємців, і для бюджету, тому що це наслідок. Так, звісно, коли уряд обіцяв зростання надходжень до місцевих бюджетів через плюс 4% до ПДФО, то зазвичай ми маємо розуміти, що надходження ПДФО, як правило, формують успішні бізнеси і успішні підприємці. Але якщо у них справи будуть іти погано, то цих плюс 4% ми в ряди годи чи отримаємо. Тому перше, мене дуже хвилює ситуація. Я повернусь частково до попереднього питання, адже воно пов'язане. Мене хвилює ситуація щодо стану справ підприємців, адже сьогодні вранці я мав зустрічі з підприємцями, з виробничниками, з людьми, які працюють в промисловій галузі. Ціна на газ. Вони ледве-ледве витягують в цих умовах свої підприємства. Адже ціна на газ космічна, ціна на енергоносії космічна, і виробники муки, хлібу, молочних продуктів, вони у вкрай складному становищі. Пане Олександре, у нас з цього приводу є сюжет. Це дуже болюча тема, яка зараз стосується вартості продуктів для всіх, і в наступному році так само. І ми зараз давайте подивимося цей сюжет, який стосується саме підвищення, можливо, підвищення цін виробниками, а потім повернемося до цієї розмови, щоб нам було простіше говорити. Прошу сюжет, будь ласка, дайте. Хліб чи молоко? А можливо, м'ясо? Від чого ви готові відмовитися наступного року? Виробники соціальних харчів занепокоєні, адже ситуація стає дедалі критичнішою. Через дорогий газ для підприємств наступного року або ціни на харчі будуть захмарні, або ж деякі сорти, марки чи виробники взагалі зникнуть із полиць назавжди. Дорогий та ще дорожчий. До нових цін на хліб українці звикали протягом 2021 року. Пекарі кажуть, вітчизняне борошно зросло в ціні. Одночасно здорожчали інші складники – яйця, олія, цукор. Тож ціни в магазинах пішли до гори. В основному кожних 3 місяці собівартість сировини збільшується на 15-20%. Сировина стає дорожчою, особливо яйця, масло, борошно – це основні інгредієнти, які використовуються для хліба. Коли ти ходив до супермаркета і купляв продукти за однією ціною, а в один момент заходиш, а там ціна підвищилась на 30%. Отак просто. Та здорожчання продукції у виробників іще не кінцеве, кажуть асоціації, що опікуються соціальними харчами. Основний енергетичний інгредієнт – газ для підприємств. Протягом 2021-го зріс більш ніж у 10-ро – від майже 5 до 62 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Тож молокопереробні заводи, пекарі та аграрії, винороби і м'ясна асоціація застерігають. Наступного року відчутними будуть перебої з постачанням хліба, молока та іншої продукції. У хлібопекарів є реальна загроза зупинки виробництва. Витримати такий прес, таке навантаження, молочна галузь не встані. Значне підняття цін на харчі не врятує, кажуть у продовольчих асоціаціях. Такі дії можуть підштовхнути до купівлі імпортних товарів, а не вітчизняних. Виробники вихід із ситуації вбачають у фіксованій нижчій ціні на газ та знижених ставках податків, на кшталт, як у закордонних колег. Коштує десь втричі приблизно дешевше для переробних галузей,
крім того, що вони мають ще пакети підтримки у зв'язку із складною ситуацією в сфері енергетики. У нас немає жодної підтримки. Аби уникнути продовольчої кризи, асоціації звернулися до влади. Приміром, молочна галузь просить президента втрутитися та зафіксувати тариф на газ у межах 32 тисяч гривень за тисячу кубів. Написали асоціації і звернення до прем'єра. Частіше зустрічатись із представниками тих галузей аграрного сектору, які найбільше страждають. На жаль, прем'єр-міністр не проводить такі зустрічі. Треба сідати негайно, проговорити всі можливі варіанти і підписати відповідний документ. Поки уряд робить вигляд, що почув тільки пекарів, в агенції РБК «Україна» оприлюднили проєкт постанови Кабміну, за якою ціну на газ для виробників хліба хочуть встановити на рівні 25 тисяч гривень за тисячу кубів. Та коли документ ухвалять – невідомо. За минулий рік і на майбутній не зникають передумови для того, щоб росли ціни надалі. По хлібу кожен місяць буде плюс 2%. Виробники чекають на відповідь від влади, а найсильніші цінові коливання б'ють по кишенях споживачів. Це хлібна країна, це держава, в якій такі родючі землі, а люди буквально виживають, голодують. Нема слів. Мені 70 років, пенсію добавили. 6 гривень 40 копійок, хай їх удави. Соціальний хліб був 6,70, зараз він 12 гривень. На пенсію 2 тисячі можна прожити? Надо наше правительство гнати в шею. Частина виробників уже вголос говорять про плани призупинити роботу, щоб не збанкрутувати. Але потім відновити повноцінне виробництво їм буде вкрай важко. Олена Рибінська, Богдан Танасійчук та Юрій Усік. П'ятий канал. Пане Олександре, а тепер до вас, виходячи з цього сюжету, запитання, як на місцевому рівні ви можете допомогти виробникам, щоб принаймні якось збалансувати цей ріст цін? Чи взагалі по силам вам така задача? От, власне, бачите, ми синхронізувалися. Я почав якраз говорити про цю проблему, і у вас сюжет про актуальність даної проблематики. Дійсно, ми, місцеве самоврядування, наразі працюємо на те, щоб хоча б утримати спроможність населення оплачувати платіжки за комунальні послуги, і, зокрема, за тепло. Що буде із промисловими підприємствами, із виробниками різної продукції, молочної, хлібобулочної, я не знаю. Ми, напевно, в терміновому порядку зараз будемо збиратись, обговорити ситуацію, як виходити із цього вкрай складного положення. Адже сьогодні вранці вже мав розмови і діалог із представниками таких підприємств. Вони реально в надскладній ситуації. Чи місто зможе допомогти? Ми будемо шукати варіанти, як допомагати. Але, знову ж таки, можу сказати, що коштів міських бюджетів, і це стосується не лише міста Рівне, але й інших міст України, коштів місцевих бюджетів не вистачатиме для того, щоб перекрити всю проблематику. А все, знову ж таки, зводиться до наступного. На жаль, мусимо констатувати, весною, коли газ був за цілком оптимальними і відносно дешевими цінами, уряд проспав цей сезон підготовки до опалювального сезону. І, відповідно, наразі ми маємо ось таку складну і енергетичну, і тарифну, і промислову ситуацію. Дякую, пане Олександру Третьяку, за те, що так довго були з нами, що по різним аспектам і питанням в життя дали свої фахові відповіді. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Олександр Третьяк, міський голова Рівного, і це говорили про фактично нагальні потреби і ситуації, які сьогодні виникають в нас і в економіці, і взагалі в житті.